Моїй душі зичу вам здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах. Нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної, процвітаючої України, надійної запоруки, добробуту і щасливого життя нашого народу. Зі святом вас! Сегодня повинен. Вы впереди. И это вселяет надежду, что и все остальные города Украины, которые обязательно в ближайшее время будут освобождены, смогут так же быстро через их граждан, через граждан Украины, через их жителей восстановиться. Шановні граждани.